перше видання «Гаррі Поттера» продали на аукціоні за рекордну суму – 81 тисячу доларів. Це найбільша ціна за копію книжки про філософський камінь за останні півстоліття. Вона не має підпису автора, але цінності від того не втрачає. Таких примірників у вільному продажі вже не знайти. Час від часу їх виставляють на аукціоні приватні колекціонери. Декілька зберігаються в бібліотеках.